Мігранти від угорського кордону рушили в Хорватію. Звідти планують дістатися Німеччини через Словенію та Австрію. Перед цим сотні людей провели ніч проти середи біля закритого сербсько-угорського кордону. У понеділок в Угорщині набуло чинності нове міграційне законодавство. Воно дозволяє арештовувати мігрантів, які прибувають до країни нелегально. До того ж, поліція Угорщини перекрила залізничний переїзд на рубежі, який використовували нелегали. Тим часом Австрія запровадила прикордонний контроль. А в Сербії заявили, що повертати мігрантів до країн, через які вони вже пройшли, неприйнятно.